Мы решили провести небольшой эксперимент и узнать, как вообще может отразиться на мужском здоровье чрезмерное или недостаточное количество секса. Давайте посмотрим. Існує розповсюджена думка, що через нестачу сексу сперма чоловіків застоюється, а через надлишок сексу навпаки зношується. Що в обох випадках призводить до зниження якості чоловічого сім'я та зрештою негативно впливає на чоловіче здоров'я. Та чи правда це? Ми вирішили перевірити. В експерименті взяли участь дві групи чоловіків. Перші з різних причин утримувалися від сексу та самозадоволення щонайменше півроку. А другі, навпаки, ведуть активне сексуальне життя щодня. Усі чоловіки здали аналіз сперми та секрету простати, і спочатку дізнаємось результати чоловіків, які утримуються від сексу. Так, такого застою сперми нет, тому що постійно, в принципі, обновляється запас сперматозоїдів, тобто зазрівають завжди нові клітки, які вырастают, если все хорошо, в здоровые, зрелые, качественные, шустрые сперматозоиды. Но в любом случае, если мы говорим о снижении частоты сексуальных контактов, соответственно, мы говорим о снижении активности кровоснабжения того же органа. То есть нарушается питание тканей, это повышает риск развития простатита. И даже после длительного перерыва, когда мужчина захочет снова вернуться к регулярной активной половой жизни, не факт, что у него это получится. Може приводити до наслідків таким, як, наприклад, еректильна дисфункція. Отже, якщо сексу замало, це дійсно шкідливо. А якщо забагато? Звісно, це плохо, звісно, це веде до перегрузки мужської полової системи, зниження качества сперми, що не успіває восполнятися резерв тих же сперматозоїдів, поповнятися. Соответственно, основна функція полового акта, оплодотворення жінки, вона теряється. Рано или поздно это закончится тем, что мужчина ее полноценно не сможет удовлетворять без какой-то медицинской или медикаментозной помощи и в дальнейшем развитием мужчины каких-то эректильных дисфункций. Тож и надмірна, и недостатня кількість сексу дійсно негативно впливає на здоров'я. Та головне правильно визначити, яка кількість є нормою саме для вас.